Добрий вечір, з вами «Дієві особи». Програма, в якій ми говоримо, як Івано-Франківський виконавчий комітет проходить випробування владою, чи здатний створити умови для ефективної життєдіяльності міста і забезпечення динаміки його соціально-економічного розвитку, в тому числі у сфері місцевої освіти. Її розвиток значною мірою відзеркалював навчальний рік, який вже завершується. І за день до останнього дзвоника, про це докладніше ми будемо говорити, з начальником міського управління освіти та науки Наталією Микулою. Добрий вечір, пані Наталія. Доброго вечора, пане Михайле. Чим був, власне, особливим для педагогічних і шкільних колективів рік, який уже добігає свого логічного завершення? Ну, передусім, я хочу зазначити, що особливість цього навчального року полягала саме в тому, що знову система освіти України перейшла на 11-річну систему навчання. І на електронні підручники. І на електронні підручники. Бо, власне, особливо змінилися навчальні плани, програми і підручники, особливо були для учнів 10 класу. Тому десь перед вибором стали педагоги і учні, тому що перші місяці навчання в школі десятикласники не мали паперових варіантів підручників, а навчалися за електронними варіантами, які вони могли знайти на сайті Міністерства освіти і науки України. Це в комп'ютерній мережі, так? Це в комп'ютерній мережі інтернет. Також знаменитий цей рік тим, що у 8 школах міста Івано-Франківська не було 11 класів. Це було пов'язано із переходом на 12-річну систему навчання. Відзначився цей рік і тим, що вперше у дошкіллі ми почали впроваджувати базову програму освіти для дошкільнят «Я у світі». Вперше у цьому році було проведено і загальноміську конференцію класних керівників, на якій обговорювалося питання виховання наших школярів. Це щось схоже на традиційні серпневі педагогічні наради? Можливо, ми можемо їх порівняти із серпневими, але це була суто тематична конференція «Роль і завдання класного керівника в сучасній системі освіти». Також вперше в цьому році ми зустрічалися із батьками тих учнів, які через стан здоров'я не можуть відвідувати навчальні заклади і перебувають на індивідуальному навчанні. Вони були вдячні і подивовані, що міська освіта, міська влада знайшла час і зуміла приділити увагу їхнім проблемам і, можливо, вирішити деякі проблеми дітей, які не можуть бути в середовищі серед своїх однолітків. Ну і, можливо, найцікавіше і найзахоплюючі було те, що івано-франківці, школярі вперше на українське Різдво колядували у Берліні. Безперечно, можна дуже багато подій перелічувати, бо, власне, з таких митей складається наше шкільне життя, тому що починається навчальний рік 1 вересня, закінчується 1 липня, відповідно до інструкції. І кожен оцей день – це є наше шкільне життя. І Наталія Петрівна, напередодні свята останнього дзвоника у школах відбувся завершальний екзаменаційний тиждень. Як, власне, педагоги оцінили знання своїх вихованців? Хочу зазначити, що сьогодні у четвер проходить останній іспит державної підсумкової атестації. Учні 11 класів завершують навчання. Вони цьому році здавали 3 іспити, і за попередніми даними із шкіл, ми вже маємо результати щодо екзаменів з української мови, з математики. І я хочу відзначити, що на доброму рівні справилися учні із завданнями з української мови, з історії України. На достатньому рівні з математики, безперечно, що найкращі учні спеціалізованих шкіл здавали свою іноземну мову. Профільні. Це 5-11 школа? Так, це 5-11 перша школа. Хоча 11 школа цього року, власне, якраз є тою школою, яка не має 11 класів. Безперечно, що ми управлінням освіти буде підводитися підсумки на нашій традиційній нараді керівників у червні, де ми будемо мати повну картину навчальних досягнень учнів. Але радує нас те, що всі претенденти на нагородження золотими і срібними медалями отримали оцінки високого рівня. У нас претендентів цього року є 46, 40 на золоту медаль і 6 на срібну. Супер. Але під завісу навчального року в Івано-Франківську відбулося вже таке величаве традиційне свято «Ми надія, твоя Україна». Я так розумію, що це такий великий, своєрідний творчий звіт всієї шкільної самодіяльності, чи не так? Це дійсно величаве свято, це свято
можливо назвати його освітянського врожаю. Воно, можливо, не завжди співпадає із порою року, тому що традиційно український народ врожай збирає восени. А освітяни, на відміну, свій урожай закладають восени, а збирають на весні, травень. В квітучий травень. І дійсно це свято, ми, Надія Твоя Україна, на якому ми вшановуємо наших учнів, наших педагогів, наших знаменитих спортивних тренерів, керівників гуртків художньої самодіяльності, які досягли найвищих результатів. І хочу сказати, що в цьому році майже 1500 учнів взяли участь у другому етапі предметних олімпіад, і 520 учнів стали їхніми переможцями. Я хочу відзначити, що і на третьому етапі предметних олімпіад учні міста Івано-Франківська посіли 134 перемоги. Це є значно більше, ніж у минулому році, а на четвертому всеукраїнському етапі 19 перемог і Малої академії наук – це є 5 перемог. Звичайно, гілку першості, пальму першості посідає наша знаменита українська гімназія номер 1, котра на третьому етапі мала 44 прозових місця. Серед... По яких предметах? Це є різноманітні предмети, починаючи від української мови, літератури, алгебри, геометрії, фізики, економіки, хімії, біології. Так, тому що учні української гімназії можуть змагатися будь з ким і зі всіх предметів, які є у навчальному плані. Ну, на то вони і українські гімназисти. Безперечно. Я хочу також відзначити учнів наших спеціалізованих шкіл. Це і першої школи, і п'ятої, і одинадцятої. Учнів загальноосвітніх шкіл – це 22-га школа. Це друга школа, це четверта школа природничо-математичного ліцею, які, власне, зуміли показати оці результати. За підтримки міської влади, бо, власне, це є виконання одного із проєктів освіти міста Івано-Франківська «Обдарована дитина і вчитель», вчора ми вручили, скажімо, матеріальної вигороди, це понад 52 тисячі гривень. Це було таке рішення сесії міської ради? Це було рішення колегії управління освіти, бо ми, власне, маємо на виконання програми ці повноваження. Ну, в цьому контексті, що ви вже сказали, я, наскільки знаю, Івано-Франківську вже четвертий рік поспіль визначається номінація «Кращий учень року». От, власне, за якими критеріями ви визначаєте це звання і хто в цьому році удостоївся його? Дійсно, з ініціативи попереднього начальника управління освіти Михайла Вереса було запроваджено оцю таку номінацію «Учень року». Ця номінація визначається за поданнями загальноосвітніх навчальних закладів. Проходить таємне голосування членів колегії, але передусім, найпершим, що має бути, це найвищі досягнення у навчанні, у громадській роботі, в культурному житті. Тобто це дитина, яка може бути зразком і представляти все учнівство міста Івано-Франківська. І в цьому році, 2011 році, нею стала учениця 10 класу спеціалізованої школи номер 11 Вікторія Починок. Можна сказати, що це унікальна учениця, котра, навчаючись у 10 класі, зуміла опанувати програму за 11 клас, здобути 8 перемог на другому етапі, 4 перемоги на третьому етапі, посісти друге місце в Україні в олімпіаді з української мови літератури, стати переможцем всеукраїнського турніру з правознавства і брати участь у найрізноманітніших конкурсах, які проводилися і на міському етапі, і на обласному, на всеукраїнському і навіть на міжнародному з англійської мови. Вона отримує великі плюси при вступі до вишу, так? Буде врахована її перемога на всеукраїнському етапі. Учні, які стали переможцями четвертого етапу, їм додаються бали до кількості балів, котрі вони отримують на зовнішньому незалежному оцінюванні. А Вероніка вчора на святі отримала знамениту медаль «Учень року 2011», грамоту і грошову винагороду у розмірі 1000 гривень. Клас. Пані Наталія, упродовж навчального року для вашого галузевого управління таким принциповим питанням було це успішність школи. От за якими параметрами, власне, зараз визначається ефективність загальноосвітнього закладу?
Я хочу зазначити, що для визначення успішності кожного навчального закладу управління освіти керується положенням і критеріями, які розроблені Міністерством освіти і науки України у 2005 році. Тому що один раз на 10 років кожен заклад, відповідно до положення, проходить так звану атестацію. І, власне, за чотирма напрямами – організація навчально-виховного процесу, ефективність навчально-виховного, управління закладом, збереження і здоров'я, і соціальний захист учнів-педагогів – це такі чотири напрями, за якими визначається успішність закладу. Але, безперечно, батьківську громадськість і кожного, хто віддає свою дитину в школу, цікавить найголовніше – який рівень освіти отримає дитина, яка закінчує той чи інший заклад. Тому найпершим критерієм оцінювання закладу – це є, як заклад надає освіту і яка це освіта, наскільки якісна. Я хочу сказати, що за останні роки саме з відзнакою в нас проатестувалася спеціалізована школа номер один – Українська гімназія номер 1, 11-та школа, природничо-математичний ліцей. Серед загальноосвітніх шкіл це є загальноосвітня школа номер 10, загальноосвітня школа номер 4. І також освіта дошкільна надається в дошкільних закладах. Хто має відзнаку, це дошкільний навчальний заклад номер 10. Катруся – це дошкільний навчальний заклад номер 14, Кристалик, який тільки недавно завершив атестацію. Ви згадали про дошкільні заклади. Я хочу вас в цьому контексті теж запитати, чи оцей навчальний рік, який завершується, був періодом реформування муніципальної освіти, і наскільки от послідовною була міська влада щодо фінансової підтримки всіх процесів таких гарних, що відбувалися в ваших школах? Хочу зазначити, що освіта працює за перспективною програмою «Освіта міста 2008-2011 роки», яка, власне, вже в цьому календарному році буде завершена. І яка складалася ця програма з 38 проєктів. І послідовність міської влади вбачається, власне, в тому, що ми продовжуємо, тобто вона не пропиняється. Створена зараз робоча група над напрацюванням проєкту нової програми. Ми ретельно аналізуємо, чого ми досягли, чи є в нас проблемні питання і як оптимально реалізувати те, що ми плануємо на майбутнє. І що стосується дошкілля, ну, це не секрет, ми знаємо, що дошкільна освіта в нас зараз потребує додаткових відкриття закладів освіти. І тому міською владою зініційовано будівництво нових дошкільних закладів. І в мікрорайоні Хіміків, і в мікрорайоні Позитрону вже є проектно-кошторисна документація і будова дошкільних навчальних закладів у наших приміських селах. Тому що на сьогодні, щоб побудувати новий дошкільний заклад, це потрібно 13-15 мільйонів. І поступовість рішень влади в тому, коли я скажу, що кожна третя гривня із міського бюджету віддається освіті, я думаю, що це буде такий наглядний приклад в тому, що освіта має дійсно велику підтримку від влади міста. Оскільки освіта дійсно Івано-Франківську розвивається послідовно, власне, як тоді реалізується кадрова політика? Чи ви відчуваєте кадровий голод? Чи потрібні фахівці, особливо молоді, які би мали би прийти на ті заклади, які ви будете відкривати? Я хочу зазначити, що дійсно кадрова політика сьогодні взагалі в системі не тільки міста Івано-Франківська і України є надзвичайно непростою. Адже немає визначено певної межі, доки вчитель-пенсіонер може працювати у закладі освіти. Тобто сьогодні звільнитися із закладу освіти вчитель може тільки за власним бажанням. Безперечно, можливо, десь ми і відчуваємо потребу у молодих, креативних педагогах, вчителях. І сьогодні є невідповідність між кількістю, скажімо так, вакантних місць і кількістю випускників навіть нашого Прикарпатського університету. Щороку до нас в управління освіти, в базу даних, приходять стати на чергу вчителі, знову ж таки кажу, креативні, молоді, люди, які закінчили з відзнакою, з червоними дипломами,
Але, на превеликий жаль, не завжди вони можуть реалізувати відразу себе і знайти місце роботи, і стати педагогом, обрати професію чи своє майбутнє пов'язати з тим, з чим вони планували. Чи великий цей кадровий резерв, якщо брати комп'ютерну базу даних, які є в управлінні? Так, ведеться в управлінні освіти комп'ютерна база, і, власне, на сьогодні вона нараховує до 1200 педагогів, які очікують для того, щоб знайти місце роботи. Так. А після останнього дзвоника ваше управління матиме ще одну головну біль чи клопіт – це організація відпочинку, причому змістовного, школярів і педагогів в канікулярний період. Які форми оздоровлення будуть домінуючими? Було засідання колегії управління освіти, на якому розглядалося питання оздоровлення школярів наших влітку. Прийнято рішення, що мережа оздоровчих пришкільних таборів в цьому році буде працювати при практично усіх навчальних закладах. Ми будемо з 30 травня, це вже перший день роботи пришкільних таборів, вони будуть у 35 школах. Це для молодших класів, так? Це для учнів перших-четвертих класів. Також управління освіти пішло на зустріч тим батькам, які десь, можливо, в подальшому часі не будуть мати де залишити ще своїх діток початкової школи. Тому ми ще в цьому році відкриваємо і другу табірну зміну, яка почне свою роботу із 16 червня. Для старших школярів це буде організація 17 профільних таборів, там, де вони будуть не тільки навчатися, а також займатися пошуковою роботою, поглиблювати свої знання. Також 6 червня розпочинає роботу наш оздоровчий комплекс «Лімниця». Буде 4 заїзди по 18 днів кожен. На перший заїзд запрошуються діти з обдаровані, які будуть мати нагороду за те, що вони навчалися. Також ми будемо приділяти увагу для оздоровлення дітей пільгових категорій. Тому, безперечно, хочеться запросити наших діток, до батьків звернутися, що є така можливість відпочити в нашому оздоровчому таборі «Лімниця» на берегах найкращої, найчистішої річки в Європі. Але хочу, пане Михайле, відразу зазначити, що, на превеликий жаль, за минулі вихідні дні вже Івано-Франківська область розпочала сумну статистику загибелі наших дітей, учнів на водних об'єктах. Тому мені десь хотілося б застерегти батьків наших, що коли ваші діти підуть відпочивати чи на берег річки, чи озера, приділяти їм більшу увагу, щоб ця статистика, яку вже ми маємо в області, саме в Івано-Франківську, ще немає таких випадків, але щоб їх не було. Пані Наталі, чи плануєте такий учнівський обмін в цей канікулярний період між Івано-Франківськом і його містами-побратимами? Я хочу сказати, що саме Івано-Франківськ – це є місто, яке має укладено 38 міжнародних угод з різними країнами. Ну, безперечно, це найбільше з Євросоюзу. В минулому році ми мали міжнародну екологічну зміну в Лімниці, де були запрошені наші учні із Польщі, з Латвії, Естонії. І думаю, що якщо буде пропозиція від наших закордонних партнерів, особливо коли ми з ними зустрічалися під час проведення Дня міста, і ми мали домовленість, наприклад, я особисто домовлялася про це із начальником управління міста Єлгави, пані Аузою, про те, що я запрошувала школярів Єлгави приїхати до нас відпочити. До речі, керівництво міста і депутатський корпус відзначає, що міська Івано-Франківська освіта найбільш інтегрована, власне, в Європу. Ну, ми скажемо так, що ми використовуємо найбільше досягнення, передові досягнення, які є в освіті Європи, хочемо впроваджувати, тому що все-таки ми крокуємо і в заклади вищого навчальні заклади є в системі Болонського процесу, а ми середня ланка, загальна середня освіта, яка, власне, десь є плацдарм для того, щоб здобути вищу освіту. Тому, безперечно, ми мали б десь орієнтуватися на орієнтири європейської освіти. До речі, в Івано-Франківську є чимало шкіл, які в автономному режимі
здійснюють таке партнерство із школами зарубіжних країн. Скажімо, п'ята школа із школами Німеччини, так? Так, я хочу зазначити, що в нас багато шкіл мають підписані, власне, такі напряму угоди між певними загальноосвітніми школами міста і закладами, чи гімназіями, чи ліцеями наших країн Євросоюзу. Від чого також хоче застерегти галузеве управління, батьківські комітети під час проведення випускних вечорів, які, очевидно, будуть? Випускні вечори – це, напевне, те свято, яке очікують, напевне, найбільше учні, тому що всі з нас, ми з вами особисто теж були випускниками, теж чекали того ранку, коли ми підемо зустрічати сонце. Я хочу сказати, що управління освіти і педагогічні колективи, їхнє головне завдання – це вручити атестати про загальну середню освіту, провести урочистості, а вже, власне, батьківські колективи шкіл вирішують, чи проводити їм оту другу частину випускних вечорів. Тому відповідальність за проведення оцієї другої частини, відповідальність за життя, здоров'я і спокійний зустріч сонця покладається на батьківські колективи шкіл міста. Головне, щоб зустріч сонця відбулося без п'ятики. Так, це ми надіємося теж, щоб так мало бути. Ну і за день до святкування останнього дзвоника, що хоче побажати Наталія Микула? До речі, перша жінка, яка за 20 років української незалежності стала головним освітянином Івано-Франківська. Дякую, пане Михайле, за таке цікаве представлення. Дійсно, завтра 27 травня. Завтра пролунає останній дзвоник, і ми стоїмо всі на порозі нового життя. Прозвучить такий довгожданий дзвоник. Здається, звичайна собі мить. Звичайна школа з дзвоником, на росах і дощах настояний бузок. Оця звичайна мить вже завтра буде спомином, а післязавтра – казка і сказок. Тому хочу від щирого серця всім своїм колегам-педагогам, учням шкіл міста, батькам побажати цінувати, на перший погляд, здається, оту мить життя. Але з тої миті життя складається наше щастя, наша доля. З цієї миті починається філософія шкільного життя. Це вітання мене теж схвилювало. Скажіть, будь ласка, чи є якийсь такий єдиний сценарій, за яким відбуватиметься святкування? Чи кожна школа буде теж працювати в одному режимі? Кожна школа напрацьовує свій сценарій, тому що кожна школа має свої власні традиції. Але хочу сказати, що більшість завтра шкіл буде починати своє святкування із святкових божественних літургій у церквах, де буде даватися побажання, буде проситися у Всевишнього благословіння для дітей, які закінчують цей навчальний рік, для батьків, для вчителів. А тоді вже буде відбуватися останній дзвінок у школах. Я ще хочу зазначити, що традиційно щороку випускники 11 класів беруть участь у пішій прощі у село Погоню, де теж під проводом наших владик проводиться велика літургія, проводиться сповідь і проводиться благословення наших дітей. Спасибі, Наталія Петрівна, що завітали до нашої телестудії, зробили такі гарні святкові коментарі. Я нагадую глядачам, що головною дієвою особою нашого телевізійного циклу сьогодні була начальник Івано-Франківського міського управління освіти та науки Наталія Микула. Спасибі за увагу. Хай вам щастить. До побачення.